36 тисяч жителів Кіровоградщини мають цього року вакцинуватися від дифтерії та правця. Наразі щепилися лише 12% людей. Вакцини від цих тяжких інфекційних захворювань треба робити кожні 10 років протягом життя. Це можна зробити, звернувшись до сімейного лікаря або у поліклініку, де є кабінет профілактичних щеплень. Таких пунктів по області працює 86. Цьогоріч в Україні зареєстрували один випадок зараження дифтерією та 4 правцем. Серед них була дитина. Жоден з хворих не мав або протермінував щеплення. Дифтерія передається повітряно-крапельним шляхом, а правець попадає з збудник у рану, при пораненнях, при травмуваннях і так далі. І тут ситуація із дифтерією правцю, особливо під час військового стану, воєнного стану, вона надзвичайно ускладнюється. Ми знаємо, що через нашу область вже пройшла велика кількість людей, більше 150 тисяч, це лише тих, які офіційно зареєстровані, як внутрішньопереміщені особи. І тому сьогодні ми не виключаємо з такою великою міграцією занесення на територію області збудника будь-яких інфекційних хвороб.